365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 1 березня 2014 року Рада Федерації Росії підтримала звернення президента Володимира Путіна про дозвіл на застосування Збройних сил на території України. У відповідь Рада національної безпеки і оборони України ухвалила рішення привести Збройні сили України в повну бойову готовність та розробила план дій на випадок прямої військової агресії з боку РФ. Сепаратистські настрої в Криму досягли свого піку після усунення від влади президента України Віктора Януковича. 23 лютого в Севастополі відбувся мітинг, а 27 лютого парламент та уряд Криму захопили невідомі озброєні люди, які вивісили над ними прапор Росії. Того ж дня депутати Верховної Ради Криму ухвалили рішення про призначення референдуму щодо статусу Криму на 16 березня. Оскільки ці дії кримських парламентаріїв суперечили чинному законодавству України і упереджуючи можливий силовий сценарій придушення сепаратизму в Криму, 1 березня 2014 року самопроголошений голова Ради міністрів АР Крим Сергій Аксьонов звернувся до президента Росії посприяти у забезпеченні миру і спокою на території Криму. У відповідь того ж дня обидві палати Державної Думи надали Володимиру Путіну згоду на введення російських військ в Україну. Після цього по всій території півострова відбулись масштабні силові акції, спрямовані на блокування українських військових баз, захоплення адміністративних приміщень, контроль транспортних магістралей та інших стратегічно важливих об'єктів. 1 березня 1991 року розпочався загальний страйк донецьких шахтарів. Страйкували 49 шахт регіону в Донецьку, Селидовому, Червоноармійську, Павлограді, Харцицьку та Лисичанську. Акцію підтримали 22 вугільні підприємства Львівщини. Страйкові комітети висловлювали недовіру офіційним профкомам, вимагали і домоглися виведення чи навіть закриття парткомів на підприємства. Страйкарі висували вимоги систематичного коригування рівня заробітної плати відповідно до зростання індексу цін та надання пенсій всім трудящим, задіяним на підземних роботах, котрі мають 25 років підземного стажу. Вперше були висунуті політичні вимоги, зокрема шахтарі домагались відставки президента СРСР Горбачова, розпуску з'їзду народних депутатів СРСР, надання конституційного характеру декларації про державний суверенітет України та створення Ради Конфедерації Суверенних Держав з повноваженнями координуючого органу. Член Донецького страйку Олександр Калінін заявив, що радикальні політичні вимоги – це від того, що керівництво держави порожніми обіцянками довело народ до фатальної межі. Шахтарські страйки 1989-90 років стали одним з поштовхів до зміни економічного і політичного ладу в 1991 році. 1 березня 1977 року у Києві на Контрактовій площі навпроти Києво-Могилянської академії встановили бронзовий пам'ятник українському філософу, поету і педагогу Григорію Сковороді. Автором роботи став 90-річний скульптор Іван Кавалерідзе. За його задумом, Сковорода мав бути босий, але тодішні ідеологічні керівники міста вирішили, що не личить філософу ходити без черевиків, і Сковороду взули. До речі, бронзові постоли сьогодні користуються неабиякою популярністю серед студентів, адже вважається, що той, хто потримається за сандалії перед екзаменом, обов'язково отримає гарну оцінку. Але взуття Сковороди не єдина примха комуністів. Спочатку скульптор зобразив під пахвою у поета Біблію, з якої звисав хрестик, але перед відкриттям останній взагалі зрізали, а священну для християн книгу переробили на сумку. Якщо подивитися на неї під певним кутом, то на тому місці, де спочатку був хрестик, і досі можна побачити певну нерівність. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає.